50 дітей пробують сьогодні свої сили на 6 спортивних локаціях у парку імені Івана Франка. Тут завершується цикл дворових олімпійських ігор. Розповідає методист міського центру по роботі з дітьми та підлітками Мар'яна Пестонюк. У нас є представлені такі локації, як штовхання ядра, дартс, набивання м'яча, стрибки в довжину, метання спису, вортекс та також велотренажер, на якому дітки можуть спробувати свої сили. Для кожної дитинки є заохочений приз. Якщо набрали відповідний норматив, то отримує солодкий якийсь бонус чи конструктор. Так само, якщо не набрали, ми вже бачимо, що дитина дуже старалася, ми даємо заохочувальний приз. П'ятирічний Олександр Самсонюк прийшов на ігри з мамою. Каже, сподобалося стрибати і ганяти м'яча. Я ще не здобав стрибки в дизину, я виграв машинку і призи, всі останні. І тут ще було треба м'яч забити твоя ваза. Я кидав ще м'ячок. Мені ще подобалось. Клас. Його мама Тетяна Самсонюк каже, знали про дворові олімпійські ігри давно та чекали, коли вони проходитимуть неподалік від дому. Розповідає, спробували всі локації. Результатами обоє задоволені. Прийшли, спробували, задоволені і я, і дитина, то насправді це дуже крутий відпочинок. Найбільше вдалися це стрибки, закидати м'яч за спини, метання ядра, як там правильно в них називається. І спробував ще син забити 3 голи у ворота. За це давали подарунки, конструктор, солодощі, наче втішення, гарне дозвілля для сім'ї, для родини, трошки відволіктися від буденних справ, і розважитись разом. Дворові олімпійські ігри проводилися на спортмайданчиках у кожному мікрорайоні Хмельницького двічі на тиждень, каже Мар'яна Пестонюк. Додає, загалом у всіх етапах дворових олімпійських ігор взяли участь понад 600 дітей. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини.